Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Авторитетна думка». І сьогодні гість нашої передачі – народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка, голова Комітету Верховної Ради з промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Вітаю вас. Вітаю. Доброго Віктор Валерійович. Буквально вчора Конституційний суд прийняв рішення, зробив вердикт стосовно розпуску Верховної Ради, тобто він законний. Як би ви прокоментували цю подію? Ви знаєте, для кожного юриста, експерта це питання досить очевидно, що в даному випадку, на жаль, Конституційний суд прийняв рішення, керуючись не літерою закону, не змістом Конституції, а політичною доцільністю. Фактично, вони лягли під президента Зеленського для того, щоб дати йому можливість, поки в нього ще є рейтинг і поки люди остаточно не розчарувалися невиконаними обіцянками, дати можливість провести вибори для того, щоб він сформував власну більшість в парламенті. І тому, на жаль, це рішення не має нічого спільного з Конституцією. Разом з тим, позиція Радикальної партії незмінна. Вибори, люди мають сказати свою позицію. Інша справа, що не треба порушувати Конституцію, бо це закладає такі, знаєте, зерна нестабільності і хаосу на майбутнє. Це дуже прикро. А якщо от говорити загалом про судову систему, тобто є Конституційний суд, там інший суд, от що треба зробити, щоб ці суди були не політично залежними від когось? Перше, що треба зробити, це повністю перезавантажити судову систему, провести реальну судову реформу, а не ту, яку імітував попередній президент Порошенко. До речі, через його обман і через його хибну політику українці і проголосували народний імпічмент, да, 73% проти його політики. Судова реформа, значить, що треба зробити? Поміняти абсолютно всіх суддів, і, до речі, не лише суддів, а й прокурорів. І це перший пункт антикризового плану розвитку економіки, який запропонований командою Ляшка. Причому суддів загалом в Україні менше 9 тисяч. І коли нам кажуть, ви знаєте, неможливо 9 тисяч суддів поміняти, ну що ж це буде, це система зупиниться, це неправда. Це можна зробити за максимум за рік, повністю помінявши цих людей і, головне, помінявши принцип відбору. Для того, щоб суддів обирали самі люди за принципом таким, як працює в Сполучених Штатах Америки. Окружні судді і прокурори, яких обирають люди. Вони знають їх доброчесність, вони знають цих людей. Це не якісь люди, нав'язані невідомо там чи іноземцями, чи якоюсь комісією. Тобто, оце правильний підхід. Тим більше, коли кажуть, що це неможливо. Подивіться, Ердоган в Туреччині за один день поміняв 23 тисячі суддів, чиновників, прокурорів. І виявилося, що це абсолютно можливо, якщо є політична воля. На жаль, у попереднього президента Порошенка не було політичної волі на справжню судову реформу. Він просто хотів вибудувати ручну систему керування з Банкової. І він це зробив. І ми сьогодні бачимо, що наступний президент Зеленський, на жаль, вже почав користуватися цією системою в своїх інтересах, замість того, щоб провести реформу судової системи в інтересах кожного громадянина України, народу України. Щоб кожен громадянин міг захистити свої права в суді. Зрозуміло. Питання, яке турбує чи не кожну українську сім'ю, це є платіжки за комунальні послуги. Значить, президент Зеленський, знову ж таки, чи це жартома, незрозуміло вже тепер, чи це серйозно було, коли що на вибори, він обіцяв, що ці платіжки будуть зменшені у вартості. Власне, поки що ми не спостерігаємо цієї події. На вашу думку, чи воно буде, чи це взагалі реально зробити? І, власне, яка ваша позиція, який можливо ваш рецепт цих зменшення цих платіжок? Дуже болюче питання. І дійсно, у президента Зеленського заявили, що насправді він нібито не обіцяв знижувати тарифи, а лише жартував про них. Ну, тут українцям точно не до жартів, тому що кожна четверта родина фактично або не може сплачувати комуналку, або формує борги, бо не повністю її сплачує. І за ці борги у людей забирають субсидії. Сьогодні заборгованість по комунальних послугах вже перевищила 63,5 мільярди гривень. Це просто шалена сума, причому це вдвічі більше, ніж було рік тому. І це є свідчення абсолютно хибної, провальної
політики комунальних тарифів, ціноутворення на газ, яке проводив вчора президент Порошенко, а сьогодні, на жаль, продовжує президент Зеленський. Хто може вирішити цю проблему? Проблема не нова, і ви бачите, що Олег Ляшко вже давно зареєстрував в парламенті проєкт постанови про скасування рішення уряду щодо підвищення тарифів на газ. Це одна постанова. І друга – щодо повернення до державного бюджету, до останньої копійки, тих 1,5 мільярда гривень, які виплачені незаконно, аморально, цинічно Коболєву і його поплічникам у вигляді премії, вдумайтесь. Да? Зарплата вчителя починається з 4 тисяч гривень, професор в університеті отримує 7-8 тисяч гривень, а зарплата Коболєва 10 мільйонів гривень на місяць і премія 1,5 мільярда. Тобто ці кошти вернути українському народу і заплатити ті борги, які українці не можуть платити за комуналку і за газ. Хто сьогодні може реально вирішити цю проблему? Президент Зеленський. Тому що в Раді сьогодні до сих пір більшість Порошенка і Народного фронту, які не пропускають постанову Ляшка, і Верховна Рада не приймає цю постанову. Хто може виправити ситуацію? Президент. Чому? Тому що згідно статті 106 Конституції України, пункт 15, повноваження президента України відміняти акти Кабінету міністрів України, якщо президент вбачає їх такими, які порушують Конституцію. Тут абсолютно очевидно, що є для цього підстави, адже згідно першої статті Конституції Україна є соціальною державою. Коли люди не можуть сплатити комуналку і коли ці платіжки перевищують їх взагалі реальні доходи, це означає антисоціальний абсолютно державний устрій, який президент має негайно втручатися. Тому президент не лише має повноваження сьогодні відмінити оце підвищення тарифів, він це зобов'язаний зробити. Причому, я підкреслюю, без жодних погоджень з Верховною Радою, з Кабінетом міністрів, йому ніхто для цього не потрібен. Він має просто взяти ручку і підписати відповідний указ. Він цього не робить. Тобто і це одна з ключових підстав, до речі, чому радикальна партія Ляшка перейшла в жорстку опозицію до президента Зеленського. Це не тому, що там чи він особисто не подобається, чи з якихось особистих міркувань, а це тому, що люди, 73% українців, проголосували за нього для того, щоб він що робив? Для того, щоб він змінив цю ганебну політику Порошенка. А він що робить? Він продовжує робити те саме, що робив Порошенко, тільки нове обличчя. Питання, навіщо це потрібно українцям? Ну от дуже часто говорять про ціну на газ, там на ціну утворення на енергетику Росії. Це якби вимога Міжнародного валютного фонду. Тобто посилаються на нього. А власне, яка ваша позиція стосовно співпраці з Міжнародним валютним фондом? Наскільки він потрібен сьогодні Україні? Наскільки ми залежні від нього? Щодо ціни на газ, ви праві, тому що формула ціни на газ, оця штучна завищена, за якою українців змушують платити несправедливі комунальні тарифи, вона прописана в меморандумі Міжнародного валютного фонду. Але вона є несправедливою, вона є неринковою. Ціна на газ в Європі тільки за останній місяць впала на 20%. І при цьому, подивіться, що відбувається в Україні. Знову піднімають комунальні тарифи. Тобто це ненормально, це взагалі неадекватно. Це не може такого бути в сучасній європейській країні. Що стосується Міжнародного валютного фонду загалом. Кредити МВФ – це не ліки для української економіки. Вони не здатні зробити нашу економіку сильнішою, а людей більш заможними. Кредити МВФ – це як наркотик для економіки, який, по суті, замість того, щоб виправити саме джерело проблем, вони лише маскують симптоми. І це продовжується з року в рік, і ситуація тільки дедалі погіршується. Тому що, подивіться на оцей графік – це торгівельний баланс України. Те, що ми продаємо за кордон, мінус те, що ми купуємо за кордоном. Ми далі йдемо в червону зону. Це значить, що українська міжнародна торгівля, економіка дедалі стає більш збитковою. І це відбувається на фоні якраз щільної співпраці з МВФ і посилення такої співпраці. Так навіщо ж потрібна співпраця, яка краде мільйони робочих місць українців за кордон, яка послаблює українську промисловість, яка забирає замовлення у українських заводів і залишає людей емігрантами, вимушеними емігрантами на чужині. Це абсолютно неправильна політика. Нам намагаються нав'язати міф, що є лише два варіанти. Один – це продовжувати вічно брати кредити МВФ, 10, 20, 50 років, і брати. Да? І другий варіант – якщо не брати, то буде дефолт.
От кажуть, є ці два варіанти, давайте між ними обирати. Да? Тобто дефолт, безумовно, теж неприйнятно, бо це хаос, це бідність людей, це стрибок курса долару і так далі. Насправді є третій шлях. Це той шлях, який пропонує команда Радикальної партії Ляшка. Це відновлення української промисловості, це модернізація української економіки, це вернути борги МВФ і жити нормально за рахунок інвестицій, за рахунок експорту, так як живуть успішні країни. У нас приклад, живий приклад, сусід Туреччина. Ви згадайте, турки ще на початку 90-х приїжджали в Україну, купували елементарні товари, тому що в них не було свого виробництва. Сьогодні в Туреччині спробуйте знайти заробітну платню менше $700. Це просто не вдасться, тому що там дуже розвинута промисловість. І коли Ердоган прийшов до влади в 2003 році, він почав нову економічну політику, і за 10 років вони повернули всі борги Міжнародному валютному фонду. Він сказав, тепер ми готові вам дати перше $5 мільярдів кредиту Туреччина МВФ. Ердоган проводив ту політику, яку Олег Ляшко проводить і пропонує проводити українській владі. Політика реіндустріалізації, політика модернізації економіки. До цього Туреччина понад 40 років була позичальником Міжнародного валютного фонду. Найдовше в історії світу позичальник МВФ. Навіщо Україні повторювати ці помилки і ще 20 років бути з цими кредитами МВФ, коли ми можемо за 5 років позбутися цього ярма через економічну політику, розвитку промисловості, підтримки національного виробника, тим більше, що в нас є чудові, потужні заводи. От тільки що приїхав до вас з Кременчука, да? Ну, слухайте, такий потужний вагонзавод, яких дуже в багатьох країнах світу взагалі немає. Тобто, треба підтримувати власного виробника. До речі, тому наша команда внесла в парламенті законопроект «Купуй українське, плати українцям», який дозволяє надати мільярдні замовлення українським заводам і створити сотні тисяч робочих місць в Україні, а не за кордоном, як це робить під диктовку Міжнародного валютного фонду. Знов-таки, хто сьогодні може кардинально змінити ситуацію? Президент Зеленський. Чому? Тому що під меморандумом з Міжнародним валютним фондом стоїть підпис президента, міністра фінансів, голови Нацбанку. Президент, хоча підписував цей меморандум його попередник Порошенка, якщо ж він хоче бути послідовним і діяти в інтересах українців, має сказати, я відкликаю свій підпис під меморандумом МВФ. Давайте передомовлятися, прибирати звідти завищену ціну на газ, прибирати обмеження, які стосуються розвитку промисловості, прибирати пункт 5 меморандуму МВФ, який обмежує заробітну плату в Україні. Пункт 5 каже, обмежити відмовитись від зростання заробітної плати бюджетних працівників, обмежити додаткове зростання внутрішньої купівельної спроможності для запобігання інфляції. Ну, питання, в чиїх це інтересах? Да? Тобто це точно не в інтересах українців. Будь-яка розумна людина розуміє, що підвищуючи заробітну платню, ми збільшуємо купівельну спроможність громадян. Люди можуть купити їжу, ліки, одяг і так далі. Ну що, людина, яка отримує заробітну платню 15 тисяч гривень замість 5, вона що, поїде на Мальдіви, на Багами, да? Буде якесь там вимивання грошей, буде якась інфляція? Та ні. Людина піде і купує елементарні речі, які потрібні їй для життя. Буде навчати своїх дітей, буде лікувати своїх батьків. Нормальне життя. Тому оце та політика, яку потрібно проводити. Тому, по суті, першочергове завдання – це перегляд меморандуму МВФ. І друге завдання стратегічне – це напрям на припинення, а не продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом в плановий спосіб, в розумний спосіб, без дефолту, через сплату тих боргів, які ми маємо сплатити, через розвиток промисловості і економіку високих заробітних плат і справедливих пенсій. От в цьому і ще одна докорінна різниця між політикою Ляшка і політикою Зеленського. Тому що політика Зеленського – це продовження політики Порошенка. І вони навіть не соромляться і заявляють, що ідеологія партії «Слуга народу» – це так зване лібертаріанство. Красиве слово. Значить, ліберті – це свобода. Да? Ну, всі люблять свободу, всім хочеться свободи. Але будь-хто, подивіться в словнику, що таке лібертаріанство. Це відміна будь-яких дотацій і субсидій, в тому числі на комунальні послуги. Не маєш грошей, значить, тебе виселяють на вулицю і ніхто тобі не зобов'язаний допомагати. Це відміна державного фінансування пенсій. Тобто, якщо в тебе є діти, які можуть тебе годувати, ти живеш. Якщо ти літня людина, яка віддав все своє життя країні, але в тебе нема ніяких заощаджень, ну,
вибачай, лібертаріанство, значить, сильний виживає, слабкий має загинути. Да? Значить, освіта і наука, відміна державного фінансування медицини, освіти і науки. Тобто ринок вирішує все, тотальна влада грошей і жодної соціальної справедливості. Якщо хтось в Європі скаже, я лібертаріанець, слухайте, йому руки не подадуть. А в нас партія, яка набирає за це соціологічними опитуваннями там практично 40%, кажуть, ми лібертаріанці за ідеологію. І українці збираються голосувати за те, щоб їм відмінили пенсії, щоб відмінили навчання для дітей за рахунок держави, відмінили всі дотації аграріям, жодної підтримки промисловості. Тобто лібертаріанство – це соціал-дарвінізм. Це просто от соціал-дарвінізм. Сильний виживає, слабкий гине. В Європі такого ніде нема. Так ми йдемо в Європу, чи ми йдемо в Африку, чи в Грузію, де колись пенсії відмінили. Тобто команда Ляшка за соціальну державу, соціальна орієнтація економіки, гарантовані соціальні стандарти і швидкий економічний розвиток. Оце ті два таких стовпа, на яких можна будувати успішне майбутнє України. А жодним чином не на неоліберальних цих догмах, які нам багато років нав'язували і знищили українське виробництво. Сьогодні в будь-якому районному центрі, колись було за радянські часи, на початку незалежності, 15 заводів, як мінімум, діючих, да? Сьогодні, якщо 2-3 є, то це вже супер. Да? Інші порізані на металобрухт, люди емігрують і так далі. Це ненормально. Але це можна виправити, я наголошую, що це реально виправити. У нас є все. Талановиті люди, наукові школи, чудова земля, природні ресурси. Немає тільки одного – правильної економічної політики. От команда Ляшка пропонує таку політику і конкретний покроковий антикризовий план розвитку економіки, який дозволяє як алгоритм втілити її в життя. Якщо говорити про прогноз до кінця року, що буде з курсом гривні, наскільки вона в нас хитка? Гривня сьогодні штучно тримається на двох ключових факторах. Це, знов-таки, це кредити Міжнародного валютного фонду, да? Це така штучна ілюзія стабільності. І друге – це кошти, які заробітчани перераховують додому. Ці два фактори, які дозволяють сьогодні гривні бути стабільністю. Такі, знаєте, підпорочки під економіку, яка, на жаль, з часом стає слабшою. Фундаментально, якщо влада не буде міняти економічну політику, а буде продовжувати робити те, що робив Порошенко, ну, як це не називай, нові обличчя, супернові обличчя, але якщо буде стара політика Порошенка, то економіка буде далі йти в червону зону, і це значить, що гривня поступово буде слабшати. Питання тільки, з якою швидкістю, наскільки, якими темпами, да, це значить, що будуть знецінюватися заощаджені доходи людей. Якщо влада візьметься за розум, відкине оці абсолютно хибні ідеї, догми, лібертаріанства, неоліберальної економіки, да, значить, і так далі, візьметься за розум, і буде розвивати промисловість, захищати національного виробника, як пропонує наша команда, да? Давати замовлення українським заводам, поставить пріоритетам і індикаторам успіху реформ, створення робочих місць, залучення інвестицій, то тоді гривня буде стабілізуватися і має перспективу до зміцнення. Тобто цей прогноз можна давати тільки в контексті тієї політики, яка буде проводитись. На жаль, зараз ми бачимо, що президент Зеленський, на превеликий жаль, продовжує політику президента Порошенка. І це дуже погана новина для мільйонів українців. Наскільки можна спрогнозувати подальшу економічну, знову ж таки, політику майбутньої Верховної Ради? Ну, слухайте, якщо більшість в парламенті візьме «Слуга народу», такі партії, як «Голос», да, які абсолютно не приховують, що вони збираються продавати землю, проти чого категорично виступає Олег Ляшко. Він, до речі, є автором мораторію на заборону продажу землі, який ми провели в парламенті. Якщо вони розкриють ринок землі для іноземних компаній, для аграрних латифундистів, які сьогодні орендують по 500 тисяч гектарів, вони їх просто викуплять, да? Країна буде сировинною колонією. Якщо вони реалізують оці свої антисоціальні плани, закладені в лібертаріанській ідеології, якщо вони не знизять комунальні тарифи, не переглянуть меморандум з Міжнародним валютним фондом, що сьогодні робить президент Зеленський, всупереч, знов-таки, вимогам українського народу, народної опозиції, команди Ляшка, то тенденція буде та сама, яка йде, до послаблення економіки. Україну поступово, крок за кроком, перетворюють на сировинну колонію. От подивіться, за останні 7 років експорт зернових з України зріс в 3 рази. В 3 рази. Тобто, а хто краще став жити? В селі, в місті, да? Тобто кілька родин
фактично латифундистів, монополістів, які на тому заробляють, а українці залишаються бідними. Тобто оця політика, якою вимушено, штучно ведуть Україну, це політика бідності, сировинної економіки, залежності від кредитів Міжнародного валютного фонду. Якщо її переглянути і поставити на ті засади, які пропонує команда Радикальної партії, модернізація економіки, відновлення виробництва, підтримка українських підприємців, а не закордонних, це значить, що за кілька років Україну буде не впізнати. Ну, подивіться, от ми мораторій на експорт лісу-кругляка запровадили. За один рік вдвічі зросли інвестиції, плюс 7 мільярдів експорту меблів, а не сировини, сотні виробництв створені по всій країні, в тому числі на Полтавщині. Тобто це реальний ефект, який в перший же рік досягається, якщо приймати правильні промислові закони, а не те, що вимагає Міжнародний валютний фонд. Віктор Олегович, наш ефірний час добігає кінця. Дуже багато запитань ще залишилося отут на листочку. Я думаю, що це не остання наша зустріч в цій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.